Незламна країна, наш марафон. Мовимо в ньому з першого дня повномасштабного вторгнення і продовжуємо нашу роботу. Зокрема, далі поговоримо про брехню Кремля. Там запевняють, що буцімто вдарили по Краматорську, і наслідки величезні для Збройних сил України це принесло. Виявилося, що це банальні небилиці. Спростували цю інформацію в Генштабі. Також закордонні журналісти, які побували в Краматорську, підтвердили, що справді удар був, але це були порожні приміщення і жодної шкоди для людей, для, зокрема, військовослужбовців, вони не завдали. Про це інше далі говоримо. Політтехнолог і боєць спецпідрозділу ХОРТ Олександр Кондратенко з нами на зв'язку. Пане Олександре, мої вітання вам. Доброго ранку, Сергій. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, от тут, знаєте, така на грані політики і військової справи питання. Як ви гадаєте, чи очікували в Кремлі такої бурхливої реакції на їхню брехню першочергово самі Росії? Оскільки Інститут вивчення війни каже, що так звані ці військові блогери, чи як їх там назвати, навіть не знаю цензурним словом, вони обурилися, що, мовляв, от брехнею закривають правду. Якось звикли ж в Кремлі, що будь-яка небилиця сказана з вустам чи Путіна, чи ще когось, приймається як чиста правда? Вони, в принципі, більша частина населення, яка дивиться і слідкує за блогерами саме, їх не така велика кількість. Тому що в Російській Федерації, якби не розвивалися засоби масової інформації в інтернеті, більша частина населення все ж таки дивиться федеральні канали. І ту брехню, яку розповсюджують, вони, в принципі, її споживають на всі 100%. Стосовно того, кількість фейків, ну, ми вже, в принципі, за останні 8 років зрозуміли, що правди в Російській Федерації громадяни Росії ніколи не дізнаються, не почують і так далі. Єдина правда, яка може вскритися, це тільки після нашої перемоги, коли вже дійсно до більшої частини населення РФ прийде, так би мовити, розуміння того, що все, що зробила кремлівська верхівка і той режим, який зараз є, привела країну їх до повного краху. Єдине, що до того ще дуже багато часу пройде. І нас зараз, до того, як долучитися до вашого етеру, я дивився підбот інформаційно, що 2023 – це рік перемоги. Я дуже хотів би, аби у 2023 році це все закінчилося, але об'єктивно можу, на мою думку, сказати, що війна, на яку налаштовують росіян в Кремлі, вона може продовжитись набагато більше. І все це буде залежати не тільки від тих дій, які будуть робити рашисти, а від тих дій, які будемо робити і ми, і наші західні партнери. Тому сказати однозначно, що вона закінчиться в 2023 році, я не можу. Бо ситуація на сьогоднішній день досить складна, і ми всі прекрасно знаємо, і так само від Генерального штабу, від Офісу Президента і так далі, в нашому інформаційному полі досить часто лунають заяви стосовно того, що відбувається саме на Сході і на півдні країни. А ситуація досить складна, і вона продовжує бути стабільно складною. Всі ці удари по Слав'янську, Краматорську і так далі, і весь цей напрямок, Бахмут, Соледар і таке інше, це ключова позиція зараз для рашистів, чому вони направляють туди свої війська. Бо їм необхідно вийти на кордони Донецької області, а далі це величезний плацдарм, якщо, не дай Боже, вони візьмуть Бахмут. Знаєте, я тут цілком заодне з вами, тому що я дуже обережно ставлюся взагалі до таких висловів про те, що там 23-й рік, там перемога і все інше. Тобто нам треба завжди готуватись до найгіршого, а коли трапиться щось краще, це буде вдвічі приємніше. Тому розумію ваші слова абсолютно. Щодо Бахмуту і Соледару, то от інформація, останні зведення, росіяни в неділю вбили 2 мирних жителів Бахмуті в Соледарі. Про це пише голова Донецької обласної військової адміністрації. 24 лютого, тобто початок цього великого вторгнення, до нього зовсім небагато часу залишилося. Що намагаються зробити росіяни і що вони хочуть принести так красиво на якомусь блюдечку у своїх телеефірах пропагандистським саме на це 24 число? Їм треба показати ж якийсь здобуток. Ну, як показує практика, здобутків з кожним днем у них все менше. Єдине, що, Сергій, я погоджуюсь списувати російську машину з рахунків ще зарано. Ми всі чудово бачимо, як відбуваються знову мобілізаційні процеси. Кількість живої сили вони нарощують, а економіку
переводять на військові рейки. Багато хто з експертів зараз зазначає, що в них закінчується можливість завдавати авіаційних ударів ракетами Х-101, Х-55, калібри і так далі. Але можу вам сказати, що в них вони почали вироблятися і виробляються вони досить суттєво, бо в принципі в місяць вони десь 50 ракет можуть зробити нових. Тому говорити про те, що закінчиться бомбардування цивільних міст України і критичної інфраструктури, про це взагалі мова не йде. Це буде продовжуватись, єдине, що можливо не так часто, як це було, наприклад, там 2-3 місяці тому. От що хочуть в Кремлі, яку картинку показати? В принципі, їм потрібно хоч щось. І якщо все, що я сказав попередньо, в них є, вийде якось вийти на ці рубежі Донецької області, взагалі їм потрібна вода на весь Донбаський регіон. Вода йде, водозабор йде в Слав'янську, тоді на Часів'яр, до Горлівки і так далі. І, в принципі, вода – це є зараз для них ключове. Але, знову ж таки, у нас інформаційний простір настільки швидко змінюється, що багато хто говорить про наступ. І про наступ говорять не тільки в російських пабліках, про наступ говорять серед наших, в нашому інформаційному просторі. Що всі планують на весну великі наступи, але досить складно ввести наступальні дії. Є оборонна історія, а є наступальні дії. Нам для того, щоб наступати, ще до нового року досить багато говорили про те, що нам необхідна наступальна зброя. Саме техніка, нам потрібні танки і таке інше. На сьогоднішній день цього ми не бачимо. Ми бачимо лише розмови серед західних партнерів. Так само леопарди. Ми говоримо постійно про них, але насправді для того, щоб підготувати особовий склад для керування більш сучасною технікою, потрібен час. Тому говорити про те, що навіть якщо б нам зараз дали все, що ми просимо, казати, через місяць ми могли б робити якісь колосальні прориви, ситуація, хлопці і дівчата, вона така складна. У нас, розумієте, я розумію, як працює там пропаганда українська, російська і так далі, і що багато чого не можна казати в ефірі, але об'єктивно я можу сказати, що все, що я бачу, яка в мене є можливість побачити інформаційний простір, навіть з нашого боку, це все дуже далеко від правди. І стосовно втрат, і такого різного. Тому мені складно коментувати речі, про які я не можу сказати, розумієте? Зрозуміло з цим. Дивіться, ми можемо... Дивіться, Сергій, найближчим часом, давайте так, я спробую зробити таким чином. На мою думку, якщо найближчим часом, а саме десь в розрізі 2 місяців, ми не пробиваємо коридор до Мелітополя, не вбиваємо клин, в нас виникають величезні проблеми з наступальними діями на будь-якому напрямку. Якщо ми пробиваємо цей коридор, тоді з усієї Херсонської області рашисти будуть тікати до Криму. Це буде великий крок до перемоги. Бо якщо ви подивитесь карту Deep State за останні 3 місяці, ми плюс-мінус знаходимося на тих рубежах, на яких там останнє там Херсон не забрали, і Харківська область. Але знову ж таки, місто Херсон піддається постійним обстрілам. Я про це говорив. Взяти Херсон – це була складна операція. Дуже багато людей загинуло, військовослужбовців. Але взяти його і утримувати його, я не хочу бути там якісь прогнози робити. Останні 2-3-4 дні подивіться, що відбувається в напрямку Херсону, що роблять з містом, які там йдуть обстріли і так далі. Тому, якщо це буде затягуватись, місто просто зруйнує. І я хвилююся, щоб не стало так, як це було з Маріуполем.
Чекаємо новин з запорізького напрямку. Це дуже цікавий напрямок, але ми маємо розуміти, що за будь-якими навіть позитивними новинами з просування контрнаступу Збройних сил, якою це ціною? Всі ми маємо пам'ятати завжди про це. Пригожин, той, що Євген, той, що керує ПВК Вагнер, насправді говорить там про якісь амбіційні цілі, там защита рускоязичних, там ще щось, боротьба з бандерівцями, нацистами і всім іншим. Але виявилося, що у нього цілком маргінальні цілі щодо Бахмуту, щодо до околиць. Це контроль над шахтами. Є величезне розслідування, зокрема американських журналістів. Він уже зреагував на це, почав розказувати нову брехню, що, мовляв, цікавий цей район своїми шахтами, але шахтами в плані оборони, тобто, що їх можна в військових цілях використовувати, що це цілі підземні міста. Тобто, тепер уже ніхто не приховує свої якісь істинні цілі, і тут йдеться суто про якийсь бізнесовий інтерес цієї конкретної людини в цьому напрямку. Чи все-таки воно якось поєдналося? Бажання Росії вийти на адмінмежу і оці фінансові якісь цілі? Ну, я не виключаю те, що Пригожин має свої якісь суто свої цілі. Але знову ж таки, така заява з його боку, ну, вона не більше, ніж заява. Ну, уявіть собі ситуацію. Наприклад, Кацапи взяли Бахмут, і все відбулося так, як ви зазначили. Що може робити зараз там якась військова адміністрація або взагалі, ну, всі, кого вони могли теоретично там назначити, враховуючи те, що фронт відсунувся там на 20, 30, 40 кілометрів. Ну, це ж абсурд. Тому, ну, я б не став коментувати взагалі. І у нас виникає, знаєте, така історія, що ми постійно на всіх каналах і на марафоні дуже багато коментують експерти саме висловлювання там якихось рашистів, і всі ці в пабліках в Фейсбуці починають розганяти. Воно взагалі не має значення в інформаційному просторі. Ми просто переключаємо увагу наших громадян на ті речі, які не мають ніякого значення. У нас складається таке враження, що у нас, от дивишся інколи, роблять героїв з тих, хто взагалі не заслуговує на те. Ну, мені не подобається, чесно вам скажу, там останні півроку, як у нас ведеться інформаційна політика. І вона чим далі, тим більше скатується в той формат, який є з боку тої країни-агресора. Тому я, чесно кажучи, всі ці новини стосовно заяв навіть перших осіб РФ, дивлячись на те, що я свого часу займався виключно цими людьми, займався аналітикою, то я вам хочу зазначити наступне. Потрібно звертати увагу не на те, що говорять перші, а що говорять заступники, з ким вони зустрічаються, які перемовини вони ведуть. Якщо наші аналітичні центри, які цим займаються, будуть звертати увагу саме на це, тоді ми зможемо робити хоча б певні прогнози тих подій, які будуть відбуватися в майбутньому. Бо заява там того ж самого Пескова або Путіна або ще щось, ви розумієте, ці заяви вони виключно на внутрішню аудиторію РФ. А нам це взагалі не цікаво. Для того, щоб зрозуміти хід подій, варто звертати увагу, наприклад, на якісь маленькі дрібнички. От я для себе зазначив досить цікавий факт. Ну, здається, там це від Києва кілометрів 800. Приходять платіжки за газ звичайній людині. А на іншому боці цієї платіжки написано, що робити в разі артобстрілу. Розумієте, до чого вони готують свою країну? Тобто на платіжці вже йде інформація, що треба готуватися. Це знаходиться від нас, від лінії фронту, 800 кілометрів. Вони накачують своє суспільство до того, що це буде довга-довга війна. І Вона ми маємо вже. теж до цього готуватися. Олександр, я вам дуже дякую. На жаль, час завершився. Спасибі велике за те, що поділилися своїми думками. Це дуже важливо.